Врятувати від лейкемії маленькому львів'янину необхідна наша допомога. Трилітній Орест Бобко вже понад 2 роки бореться за своє життя. У малюка гостра лімфатична лейкемія. Після тривалого лікування хвороба знову дала про себе знати. Прооперувати хлопчика зможуть у Польщі. Однак ціна життя – 120 тисяч євро. Волонтери та небайдужі містяни всіма силами намагаються допомогти малюку, тож організували велику благочинну програму. Тест-драйв електромобілів, маневри байкерів та стрибки з висоти – усе для того, аби зібрати необхідну суму. Повітряні кульки, торт та квіти – це недільний ранок під Чорнобильською лікарнею. Волонтери та рідні прийшли привітати Орисю Бобко з днем народження. Зараз ця жінка мріє лише про одне – одужання свого малюка. Її 3-річний син вже майже місяць проходить курс хіміотерапії. У маленького Ореста гострий лімфобластний лейкоз. Нам поставили діагноз у 2014 році. Ми лікувалися рік. І пішли додому на 9 місяців. За 9 місяців нам це навернула хвороба назад. Ми знову попали в лікарню, 10 місяців ми це лікували, і тут же нам за 2 місяці знову все навернуло то саме. Болісні процедури виснажили малюка. Температура, стоматит, йому боляче навіть посміхнутися. Трансплантація кісткового мозку дитини – єдиний порятунок для родини. Та ціна надскладної операції – 120 тисяч євро. Прооперувати малюка погодилися в Польщі. Зараз родина, заручившись підтримкою волонтерів та благочинних фондів, збирає необхідні кошти. Ми розпочали збирати кошти для Орестика Бобка 3 тижні тому. Тобто сьогодні 21-й день. Я кожен день рахую, тому що у нас є такий марафон, проходить в мережі Facebook. Переведи 100 гривень і запроси своїх друзів. Реально зараз на даний момент зібрано вже 45 тисяч євро, тобто практично за 3 тижні це чудова сума. Аби допомогти врятувати Орестика, на арені Львів організували культурний калейдоскоп подій для збору коштів. Охочим продемонстрували символічний тест-драйв електромобілів та найбільше присутнім, а особливо дітям, припали до душі поїздки на залізних конях байкерів. Нам це дуже приємно, що ми своїми діями можемо допомогти комусь спасти чиєсь життя, чиюсь долю. Вже деякі дітки з нами їздять не перший раз. Так що ми то вже привикли до того. Тим більше, ми теж розуміємо, деякі дітки хочуть швидше, деякі помаліше. А рекордсмен світу Олег Тягнезуб потягнув зубами 7-тонний вантажний тягач. Намагаюся долучатись до таких хороших і благородних акцій, тому що наша мета – якнайбільше розповісти про цю проблему. Чим більше людей знає, тим більше зможе допомогти. Завершили культурний захід стрибками з висоти. Ризикнути вирішив і тато Ореста. Дуже-дуже вам всім дякую за те, що ви нас підтримуєте. Це фантастична підтримка за такий фактично малий термін. Зібрати таку суму – це дійсно велика сума. Зі свята на арені родині передали 27 тисяч гривень. Ще понад 15 тисяч гривень надійшло від небайдужих та парафіян храму Пресвятої Богородиці села Мшана. Загалом вже вдалося зібрати 48 тисяч євро. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.